Доброго здоров'я глядачам мого каналу. Мене звуть Віталій Бойчук, я ютуб-блогер останніх 10 років. Але зараз я новачок у TikTok. І саме для глядачів у TikTok я теж буду знімати відеогляди, випробування реальної техніки, яку я продаю в магазині «Планета Залізяка» останні 20 років. Саме цей електровелосипед «Торонто» від компанії «Well» сьогодні був у мене на випробуванні. І що з цього вийшло, розповідаю. Не по сухим літерам, що надає інструкція, може проїхати 50-70 км, а коли людина купує, не проїжджає і 30. Тому я сідаю на цей електровелосипед і подорожую дорогами України. Зараз я важу 170 кг. Але не кожна людина важить стільки кілограмів, звісно ж, не кожна. Тому я попросив сьогодні Дмитра вагою 70 кг допомогти мені подорожувати дорогами України. І на цьому електровелосипеді на першому заряді ми проїхали 40 кілометрів. Доброго здоров'я! Звісно, важко мати вагу 170 кг. Але у випробуваннях саме моя вага і є корисною показати, на що здатний цей велосипед чи інший. Та алігатор від магазину «Планета Залізяка». На цьому електровелосипеді «Well Toronto» я прийду декілька кілометрів, щоб передати вам свої враження. Але керувати їм буде мій помічник Дмитро. Доброго здоров'я. Доброго здоров'я. Вага пана Дмитра на сьогодні 71 кілограм. Тобто він 71 кілограм, а я 170. І чи витримає наш цей електровелосипед? Подивимось. Виставив 0 кілометрів для того, щоб порахувати, скільки ж електровелосипед зможе приїхати. Бо саме такий велосипед спідометра немає. Мій помічник піднімається під гору. Зі швидкістю 29 кілометрів на годину проїхали 5 кілометрів. Пробуємо заїхати на естакаду, допомагаючи педалями. Газ. Заїхав. Ну а зараз пробуємо, не допомагаючи педалями, на яку висоту він заїде. З розгону заїхав. Проїхали вже 12 кілометрів 400 метрів. Кілометрів на годину електровелосипед більше швидкість не розвиває. 15 кілометрів. Їм скажи, будь ласка, які відчуття, керуючи цим велосипедом? Правда, швидкість менш, ніж моя. Але удобний, м'який. Маєте на увазі, швидкість менша, ніж на вашому електровелосипеді фетбайк? Менше, так. Дмитро власник фетбайку. Так. Чудово їде, м'який і зручний в використанні. Тобто він виявляється м'ягеньким без амортизаторів? Так. А чому ви так думаєте, що він м'ягенький? Ну, якщо перекачати колеса, то він буде жорсткий, а так він м'яко їде. Ну, давайте спробую я зі своєю вагою. Але для чистоти експерименту, зараз я знаходжусь на повороті на Черницю, це так називалось село до 65-го року. Ну, зараз війна, тому не буду зайвий раз розповідати, де ми. Де народився мій батько. Я проїду автомобілем цією дорогою для того, щоб зберегти кілометраж, і повернусь назад і звідси поїду. А ви мене поки почекаєте, добре? Так. Спека неймовірна, 34 градуси, але випробування тривають. Доїжджаю саме до цієї сосни, до цього міста. Ось саме тут на куточку росте ірга. У мене 17,6 кілометрів. Їду назад до велосипеда. Подолаю цей шлях велосипедом. І так буде все чесно. 20 кілометрів на панелі приладів. Велосипед. На панелі приладів 1, 2, 3 поділки. Дві вже немає. Даю газку. І поїхав. Тягне. Ледь-ледь набирає швидкість. І гайда.
рухаюсь, додаючи газу. Ось так газ додається. Попереду велика сосна. І ірга, і ворог. Зупиняюся. Ось ірга. Ось сосна. Ось велосипед. Я доїхав. Три поділки залишаються. Повертаюсь назад до буса. Неймовірно потужний сигнал. Як для велосипеда, це, мабуть, занадто. Попереду автомобіль. Цю відстань він подолав і ще, думаю, не один десяток кілометрів прийде. 20 – це точно, якщо враховувати ці поділки. Дискові гальма спрацьовують на відміну. Проїхав декілька кілометрів. Чесно кажучи, я вперше вражений. Приємний на дотик ручки керування. Незвичайна гума, після якої пахнуть руки, а дійсно приємна гума, від якої не потрібно мити руки. Але саме головне, мене вразило це сидіння. Малесеньке сидіння, від якого не болить спина. Воно навіть краще, ніж у електровелосипеда Силач. Маленьке сидіння. Як його зробили таким зручним, я просто не можу зрозуміти. Той, хто має такий велосипед, 100% підтвердиться в коментарях. Особливо здивувало мене рішення по сигналу. Фара велосипеда невеличка, але так яскраво світить. І що головне, коли подає звуковий сигнал, я побачив, звідки йде голос. Ось саме тут знаходиться сигнал. Все продумано до дрібничок. Літійонна акумуляторна батарея, яка легко дістається, дістати може навіть дитина. Вона маленька, неважка, компактна і має такі показники. Тобто літнім людям і навіть дітям дістати батарею, занести до хати, зарядити, немає ніяких проблем. По мірі того, як сідає батарея, ми проїхали 36 кілометрів, велосипед вже їде 27 кілометрів на годину. Дімо, що ти робиш на заправці? Каву попити. Каву попити? Ну так. Да. Показує червоним, начебто, що вона вже сіла. На панелі приладів показує три поділки, дві вже вичерпано. 40 кілометрів. Дмитро ледь-ледь приїхав в такої спеки. Втомився, мабуть, спека дає, так? Да? Так, спека дуже велика. Спека, дві поділки, їхати більше просто немає сил. Зупиняємо випробування на 40 кілометрах з першого заряду. Дякую тобі, Дмитро. Звісно, Торонто трохи відрізняється від твого велосипеда, так? Так. Скільки кілометрів вже на твоєму велосипеді? 10979 кілометрів. 10979 кілометрів? Так. Це ти накрутив, мабуть, трохи. Ні? Широповертом. Широповертом. Ну, велосипед непоганий. Від компанії Vega. У нас ще, здається, один є в магазині. Кому цікаво, звертайтесь. Це зручніше. Сидіння від Силача, що я казав, найзручніше, що я зустрічав. Але мені здається, вже це сидіння найкраще, що є на велосипедах. Для моєї ваги 170 кілограмів, проїхавши декілька кілометрів, спина не болить, враховуючи, що маю багато гриш. Скажи, будь ласка, а що було вже замінено в цьому велосипеді, скільки йому років, які поломки? Задні колодки замінено. Так. Передні і рідні ще. Рідні, задні так. Замінено. І щоб було вдарено об бордюр колесо, і сьогодні зранку теж прорізав железку. Зрозуміло. Контролер мінявся? Ні. Що мінялося в ньому? Акумулятор. Акумулятор мінявся? Так. Скільки років йому пройшло? Рік. Акумулятору рік, а перший скільки років був? А перший півтора. І то він був добрий, 10-15 кілометрів приїжджав, але я його дав для ЗСУ безкоштовно. І вони зробили собі павербанк. Мені хлопці прислали, що зробили з старими акумуляторами, що в мене, щоб заряджати телефони та рації. Ага, це подякували вам, да? Прислали? Так, бачите, так. Ви своїм акумулятором теж долучились до нашої перемоги. Ага, а так би він міг би ще їздити? Так, так, міг би ще їздити, просто що мощніше зробив, щоб довше їздити. А, пан Олег переробляв вам на літійонні акумулятори. Ну, він був літійонний, переробив так, на більш потужніший, так? Так, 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 так. Все зрозуміло. Тобто причина заміни акумулятора не те, що він вийшов з ладу, а те, що зробили потужніше. Так, так. І скільки проїжджає зараз на цьому акумуляторі?
поначалу, як поміняв, 110-115 км за один заряд. Зараз 95, смотрю, як я в село їжджу, бо я і картошки чуть візьму, і ще щось. Нагрузка теж дає розряд. Пана Дмитра дуже багато діточок, йому приходиться постійно їздити, допомагати. Тисну руку. Дякую, до наступних випробувань. Дякую. Все, до побачення. До побачення. Для того, щоб розпочати рух, потрібно увімкнути акумуляторну батарею, натиснути посередині, і ми бачимо дві поділки. Ну, це я їздив щойно. Даємо газу, електровелосипед їде. Якщо ви хочете, щоб вам допомагав електровелосипед при тому, як ви крутите педалями, система PAS додаєте плюсиком. Ось, наприклад, бачите, він не їде. Так що не лякайтеся, що він поломився. Для того, щоб він поїхав, ми мінусом прибираємо повністю всі возники, даємо газ, і він знову їде. Тож будьте обережні, не панікуйте, бо, можливо, в інструкції нема повного опису. Просто подивіться уважно цей відеоогляд. Сигнал вразив у мене, світло також. Уявляєте, наскільки потужне світло маленького велосипедика? Перший недолік цього електровелосипеда – це ціна. Більше 36 тисяч гривень. Сьогодні їх залишилось декілька штук, і я випросив у нашого постачальника трішечки знизити для мене ціну. І ціна його буде 34 тисячі 700 гривень. Хоча це нічого не змінить, це все рівно шалені кошти, але я маю озвучувати ціну, щоб глядачі знали, збирати кошти чи просто приїхати купувати. Другий недолік. Ви не повірите, який. Це його вага. Він легусенький, близько 20 кілограмів. Не пам'ятаю, важив на вагах, обов'язково вставлю цей фрагментик для того, щоб ви подивилися, скільки ж він важить. Чому ви скажете, це недолік? Тому що його просто легко вкрасти. Хоча вага – це значна перевага для літніх людей, які можуть керувати цим велосипедом і поставити його собі десь на перший-другий поверх будинку. Вага електровелосипеда Well Toronto складає 24 кілограми 400 грамів. Міцний багажник. Я навіть скажу надміцний, бо 170 кілограмів. На цьому багажнику можна спокійно їхати, але потрібно підкласти все ж таки подушку. Бо по нашим дорогам буде п'ята точка. Дуже-дуже сильно. Що вам скажу? Алюмінієва рама, класичний велосипед, надлегка вага, близько 20 кілограмів. Нічого зайвого. Навіть пластмасових крилах. Болотники або бризговики, хто як каже. Захистять від води, яка буде бризкати, бруду та пиву. Просто класика. Нічого додати не можу, окрім того, що зручні педалі та дискова гама. 26 колесо з якісною гумою на дотик, принаймні дуже якісна на дотик, з якимось котиком, яка намальована на самій покришці, зі спицями, які потрібно час від часу підтягувати. Нагадую, бо електровелосипед сам не їздить. І що саме цікаве, цей велосипед дуже зручний в керуванні, без електродвигуна. Спокійно крутити собі педалями, перепрошую, дуже велика спека сьогодні, якщо ви маєте не такі зрісті габарити, як у мене. Тому що з зайвою вагою і великим зростом педалі все ж таки крутити важко. А ось у Дмитра це виходило відмінно. Педалі він крутив на всі 12 балів. Велосипед мене реально заінтригував. Проїхавши 40 кілометрів, на заряді ще з Китаю, тобто ця батарея була заряджена на заводі в Китаї, він вже в Україні місяців два, плив місяців 2-3, тобто 5 місяців батарея не заряджалась. Він проїхав 40 кілометрів. Кілометрів декілька з моєю вагою, бо я, на жаль, не можу багато подорожувати зараз. Мій помічник Дмитро, вага 70 кілограм, у мене 170. І залишилось ще дві поділки. Я хочу проїхати другий заряд-розряд і третій заряд-розряд, щоб показати людям, на що здатний цей велосипед. Очікуйте наступний відеоогляд.